Танцуют все! Кто закружляет у танцы дитяче Евробачення в Украине? Это будет грандиозно, удивительно, все ахнут. Підсумки тижня зазирнули за лаштунки підготовки до грандіозного дійства. 5 раз, 6 раз можемо і цілу неділю, кожен день приходити. Цього хлопця, який з легкістю стрибає на руках, звуть Назар. Ще він може крутити ось такі сальто і бездоганно танцювати. Неймовірні сценічні трюки він тренує у цій великій акробатичній залі. 15 годин на тиждень. Ось і зараз прийшов, хоч днями травмував ногу. Назар, руки відсюди йдуть, а не відсюди ловиш себе. Що з тобою? Болит? Стиснувши зуби, юнак знову розбігається. Повторює вправу. Раз, третій, п'ятий. Отак і тренується перед виступом на дитячому Євробаченні ансамбль сучасної хореографії «Фламінго». Назар уже 8 років як граційний фламінго. Віддихавшись, влаштовує спецпоказ для тих, хто не акробат. На родаті ми руки ставимо так от і замахуємо ногами. Тобто отак. Дим, ты что там балуешься? Вот так вот тебя снимут, мама увидит по телевизору, скажет, боже мой, чем мой ребенок занимается на занятиях? А це молодша група «Фламінго». Разом з неслухняним Дімою тут займається слухняна 7-річна Даша. А вот это... Работаем. А вот это поперечный. Поки старші фламінгівці готуються до Євробачення, Даша, Діма та інші – на розминці. Вивчають танці до новорічних вистав. Торік ця малеча зимову попелюшку так відіграла, що зала ахнула. Фламінгівці – це 230 дівчат і хлопців від 5 до 20 років. Вони танцюють усе – класику, хіп-хоп, джаз, диско, фристайл, R&B, народний танець. Їхні виступи – завжди вищий пілотаж. Торік вони дали 60 концертів. Це вдвічі більше, ніж в «Океану Ельзи». Вони скрізь найкращі. Це визнають інші країни, це визнає світ, це визнають мешканці цих країн. 9 випускників колективу танцюють у відомих балетах і виступають сольно. Так, як Олена Рибак. Ця витончена білявка стала зіркою талант-шоу на одному з українських телеканалів. Успіх «Фламінго» – результат шаленої роботи. Дітей тут навчають за спеціальною авторською програмою. Ось її творець – художній керівник колективу Людмила Миколаївна. Каже, родзинка у суміші акробатичної, пластичної, мімічної, емоційної та класичної підготовки. Класика – это то, на чем строится вся хореография. Без классики невозможно детям развиваться ни в джазе, ни заниматься акробатикой, ничего, потому что должны быть дотянутые ножки, красивые ручки и так далее. Цю красу вже побачили Болгарія, Сербія, Польща та інші країни Європи. А невдовзі за ними спостерігатимуть одразу 12 країн на дитячому Євробаченні. За це право змагалися десятки хореографічних колективів зі всієї України. На дитячому Євробаченні «Фламінго» обіцяє влаштувати нове феєричне шоу. Танець, музика та костюми – таємниця під сімома замками. Це буде грандіозно, удивительно і все ахнуть. Олена Короткошейко, Олександр Самойлов, Перший національний.